Локальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 24 січня 2023-го орієнтовно склали. Особового складу близько 122 тисяч 170 осіб ліквідовано. Танків – 3152, бойових броньованих машин – 6284, артилерійських систем – 2148, РСЗВ – 448, засобів ППО – 220, літаків – 289. Гелікоптерів 281, автомобільної техніки та автоцистерн 4944, кораблів та катерів 18, бо пила оперативно-тактичного рівня 1897, крилатих ракет 749, спеціальної техніки 194 дані уточні.